цей день, 28 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Батюк Валентин Євгенович. Молодший сержант Василець Олександр Кузьмич. Старшина Камбаров Акі Анатолійович. Капітан Коробенков Олексій Олександрович. Старший солдат Максимчук Станіслав Вікторович. Солдат Оверчук Дмитро Русланович. Солдат Остяк Віталій Юрійович. Старший солдат Слободяник Вадим Павлович. Солдат Тимощук Іван Вікторович. Молодший сержант Трофімов Євген Юрійович. Майор Хмелецький Віктор Іванович. Солдат Шестак Василь Васильович. Капітан Шуліков Сергій Вікторович. У цей день у 2018 році старший солдат Дженджера Юрій Миколайович. Солдат Плотніков Василь Васильович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!